Михайлові Кублику більш ніж будь-кому з представників цієї професії підходить назва «живописець». У незмінному береті він притягує до себе погляди, а коли починає говорити про свої картини, змушує уважно слухати. Художник розповідає, чому прагнув написати Грузію саме так. Я люблю архітектуру середньовікову, античну, І, звісно, я поїхав, зібрав етюдний матеріал, і тут представлені роботи. Грузія відрізняється від України тим, що ми звикли, що облака пливуть вверху, а там вони можуть рядом і тебе накрити. Вона сказочна країна. Ну, просто там місцеві жителі звикли до цього, вони просто легко, вони просто адаптувалися. Каже, що поїхав до цієї чудової країни за покликом крові. Мама художника була наполовину грузинкою. Завжди Михайло Кублик цікавився Грузією. Але ця поїздка не була простою мандрівкою. Художник їхав не лише за враженнями, а й за етюдами. Він привіз цілу купу матеріалу і став до мольберта. У мене тут представлено 40 тематичних картин. Значить, ну, звісно, у мене рука вже відвалювалася. Гори та вежі з Ванеції вимагали ретельної роботи, щоб зобразити всю їхню красу і передати щось більше. Наприклад, Михайло Кублик показує, як Грузія ставиться до історичних пам'яток, як відновлює зруйноване. Дніпровські грузини не могли не відреагувати на місіонерську мету творчої людини і видали два альбоми з добірками творів художника. Михайло Кублик – це перший з них архітектурних художника, який приїхав в Грузію в 2016 році. И, как вы видите, привез нам вот такие, вот сотворил за такое короткое время чудесные картины, которые вы видите. Але Грузія представлена на виставці у зв'язці з Україною. Художник зображує батьківщину не лише у всій мальовничій красі пейзажів, а й у трагічних подіях. До експозиції увійшла також серія «Закатований Донбас». Мистецтвознавці погодилися із бажанням автора включити ці твори до виставки, щоб представити переживання Михайла Кубліка. Где-то он более такой реалистический и конкретный, где-то больше эмоциональный и символичный, как вот в последних работах. Він різний та впізнаваний. За багато років Михайло Кублик створив свій стиль, що для художника є головним доробком, знаком його неповторності. Те, що я бачила на його полотнах, це мене і вразило, бо відчувається оце тепло, оця спільна любов. Виставка Михайла Кублика приурочена до його ювілею. У художника багато планів. Наприклад, вже в цьому році ще раз відвідати Грузію. Мені сказали, наш дом, твій дом, приїжджай в любое удобне для тебе время. А також підготувати і створити нову серію картин. У нас в октябрі місяці, 10-14 октября, значить, проходять дні українського казачества. І к этому дню я вже підготовлю роботу 60-70, ще допишу. Всі, хто хоче, щоб плани художника здійснилися, можуть прийти на персональну виставку Михайла Кублика в Дніпровський художній музей. Подивитися картини і особисто або у книзі відгуків побажати майстру міцного здоров'я. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.